Ще однією святковою локацією День міста стала площа Шевченка. Просто неба там лунали світові класичні хіти. Диригент і народний артист України Дмитро Логвін каже, готувалися до виступу кілька місяців. Зазначає, музична програма європейська. Ми почали готувати програму, ми обговорювали, які взяти произведення. Нам повезло, що видаючіся солісти українські, які працюють во всіх оперних і театрах і симфонічних оркестрах Європи сьогодні, їх дуже трудно зібрати навіть по одному. Но именно из-за коронавируса границы закрыты, они все были в Киеве, и они с удовольствием приняли наше приглашение. Поэтому концерт состоялся. На одній сцені з солістами театрів Тель-Авіва, Стокгольма, Амстердама і артисти вітчизняні. Музичні твори лунали у виконанні Міжнародного симфонічного оркестру «Фестиваль», Духовного оркестру Дніпропетровської академії музики імені Грінки та вокального джаз-гурту зі столиці «Мен Саунд». Глядацька зала переповнена. Перед сценою організатори поставили сотні стільців для бажаючих долучитися до прекрасного. А для безпеки на вході проводили всім температурний скринінг. Локація дуже приємна, дуже гарна атмосфера. Бачите, скільки людей зібрало, що в сьогоднішній час приємна несподіванка. І ну це тішить, знаєте, перед такою публікою гарною. Почуваєш себе як в Європі. От, і також тішить мене, що наші українці ходять на класичну музику, ходять на такі концерти. У програмі лунали твори з найвідоміших скрипкових концертів. Вшанували і пам'ять видатного українського композитора Мирослава Скорика. Для глядачів музиканти виконали його улюблену мелодію. Зачаровані погляди та бурхливі овації. Так глядачі зустрічали зірок світового масштабу. Сьогоднішня програма дуже понравилась. Я вважаю, це знакове событие в житті кожного з нас, в житті всього міста. Такі мероприятия дають можливість людей оцінити вічне, приблизитися к нему. Вони создають позитив, радість і вселяють надежду в будущее. Організація, місце для концерту отлично вибрано. І такої сцени я ніколи взагалі не бачив на відкритому. Ну, у нас, в всякому випадку, точно. Більше всього мені подобалося. Ну, наверное, номера зі скрипачами-солістами. У мене діти займаються музикою, тому мені це найбільше близько. Мелодія Скорика була дуже душевна. Класична музика наживо і просто небо лилася на площі Шевченка 1,5 години. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».